У неділю, 24 травня, представники руху опору капітуляції провели мітинг «Стоп реванш» під стінами Дніпропетровської ОДА проти діяльності центральної влади. Під час акції активісти руху розібрали бруківку на пішохідній зоні та огородили місцину. Пояснили, що тут буде флагшток для червоно-чорного стягу. Це залита бетонна основа для того, щоб встановлювати. Ми зараз настоюємося для того, щоб встановлювати тут щогу і прапор. Тобто намет стоїть в тій якості, що це місце знаходиться під охороною правого сектору. Вранці 28 травня тут дійсно встановили щоглу та підняли червоно-чорний прапор. Захід пройшов без конфліктів і провокацій. Це не просто день, коли встановили щоглу, це день, коли встановили червоно-чорний стяг. Стяг, за який воювали опівці, стяг, з яким йшли в бій добровольці в 2014 році. Стяг, під яким відбувалася революція української нації. Стяг, під яким воюємо ми і звільняємось від російського ярма. Напередодні представники Ради ветеранів АТО, ООС і волонтерів при Дніпро-ОДА, чинні та колишні бійці українських добробатів, заявили журналістам, що вони до цієї події стосунку не мають. Це рішення з ними не погоджували, їхньої думки не питали. Ветерани вважають обране місце посеред тротуару неналежним. Доречніше щоглу з бойовим прапором встановити у сквері героїв. Бойовий стяг повинен займати достойне місце, а не встановлюватись посеред тротуару. Це стяг, який символізує боротьбу українського народу за свою незалежність. Тому ми вимагаємо встановити його на алеї пам'яті загиблих хлопців в українсько-російській війні. Протидіяти ми не збираємось. Це дискредитує прапор, це дискредитує патріотичний націоналістичний рух. І це політичні ігри, які, в принципі, на це і націлені, щоб ми вийшли і виставити так, що ми проти встановлення червоно-чорного стягу. Ми не проти, ми тільки за. Але ми вважаємо, що бойовий стяг повинен стояти на достойному місці.